Доброго дня, шановні колеги. Радий вас вітати, на жаль, дистанційно, але я знаю, що ми всі разом спільно думаємо однаково і рухаємося однаково в напрямку енергоефективної і енергонезалежної нашої країни. Я вас радий вітати на другому форумі. А я переконаний, що це не останній, і ми будемо щороку з вами спілкуватися. У нас будуть нові звершення, нові ідеї, і будуть нові результати, які ми будемо аналізувати, як пройшов рік, що краще зробити, куди рухатись. Я в цьому переконаний. А що стосується діяльності Міністерства розвитку і громад України в напрямку енергоефективності, почалася робота в 2017 році. Я дуже дякую за підтримку наших міжнародних партнерів, які тоді включилися в цей процес. І від цього моменту по сьогодні є пліч-о-пліч з нами. Я ще раз декларую і готовий далі рухатися, оскільки курую даний напрямок спільно з вами. Ми вдячні за допомогу в цьому проєкті. Ми вже бачимо, так як наш модератор сказала, вже певний результат. Так, є багато критики, але критикують тільки тих, хто не роблять. Є критики, що не всі кошти станом на сьогодні використовуються, але приємно і чудово, що ці кошти є на рахунках нашого фонду енергоефективності. Ми сьогодні вже маємо 2,7 мільярда гривень, готові до реалізації цих проєктів. Є певні труднощі. Я переконаний, що, як певна аналогія програми, яка колись почала працювати так званих теплих кредитів, а так само і фонд енергоефективності, а навіть більше буде ефективніше працювати, оскільки певний період є для того, щоб люди звикли до підготовки проєктів, до їх написання, до погодження. А є певні бюрократичні моменти, які займають час, але ми вже маємо понад 200 проєктів, а в сумі це 1 300 000 000 гривень. Ще років 2-3 тому сказати, що в нас буде за рік на 1 300 000 000 гривень підготовлено проєктів нашими громадами, нашими керівниками ОСББ, мало би хто повірив. І це вже є великий результат. Я думаю, на третьому форумі ця цифра потроїться як мінімум. А ми як міністерство готові рухатися в цьому напрямку, готові допомагати. Наш фонд працює в цьому напрямку активно. У нас були також думки, ідеї робити певні навчання, родшоу, які могли би допомогти ще збільшити кількість цих проєктів. Зрозуміло, враховуючи епідеміологічну ситуацію, це буде проведено, але онлайн. Такі речі потрібні однозначно. А де ми є і що ми розуміємо зараз? Я вже казав, у нас є 2,7 мільярда гривень, як держава Україна, які сплатила на рахунок нашого фонду енергоефективності. Кошти для зручності розміщення у двох банках, бо були певні моменти в частині казначейського обслуговування. Але ми і тут побачили можливості, як це можна виправити. Станом на сьогодні йде бюджетний період. Ми сьогодні, до речі, так досить дивно, ніхто не домовлявся, але сьогодні у нас форум енергоефективності, після цього ми йдемо у Мінфін з бюджетними запитами. І одне з ключових питань, з якими вчора погодили з міністром, це, власне, те, що плюс 1,6 мільярда гривень ми все ж таки будемо працювати з нашими колегами з Мінфіну, щоб це було в проєкті закону про бюджет на 2021 рік. І сьогодні о 5-й годині нарада у прем'єр-міністра України, яка є тематична, яка стосується, власне, питання енергоефективності, енергозбереження, і як може бізнес допомагати в цьому напрямку, і як може бізнес працювати. Тобто сьогодні в Україні день, в Києві точно день присвячений тематиці енергоефективності, і наголошую, це не було спеціально домовлено. А це означає, що і прем'єр-міністр України, і наш міністр розуміють цей напрямок. Я, як профільний заступник, однозначно це питання підтримую у всіх можливих починаннях. Нам багато є працювати, але і ця робота дає певні кроки. А ми також поінформую колег, що, власне, за допомогою наших міжнародних партнерів, вже які з 2017 року працюємо разом, маємо певні також досягнення в інших сферах по енергоефективності, бо оскільки фонд енергоефективності працює в ОСББ, населення сектор, але через те, що він запрацював і почав реалізовувати, в нього вже є перші ластівки, вже є проекти, які люди відчули економію, які бачать свій результат, підвищили комфорт своїх будинків, збільшили їхню вартість ринкову, що це теж важливо. А ми зараз готуємося і на саміті Україна-ЄС, який 1 жовтня планується, вже попередньо обговорено і є погодження також підписання угоди на 300 мільйонів євро для термомодернізації об'єктів вже соціальної сфери. Це дитячі садочки, школи, лікарні. А зараз ми активно працюємо, є певні бюрократичні речі, скажімо так,
переговорно це вже погоджено, ми маємо встигнути бюрократично провести всю процедуру і хочемо, щоб, власне, під, за участі президента України і прем'єра, можливо, і цей документ був підписаний саме 1 жовтня. Це ще буде один крок, тобто не тільки житловий сектор, не тільки будівлі, де ми з вами мешкаємо, а будівлі, де ми вчимось, працюємо, покращуємо своє здоров'я, теж матимуть шанс стати більш енергоефективними. Тому ми готові завжди бути разом з вами. Фонд енергоефективності готовий до своїх послуг. Я переконаний, що наших кількість реалізованих проєктів буде більше. Ще раз дякую нашим партнерам, які сьогодні є з нами. І я переконаний, що ми разом будемо далі. Всім гарного, чудового робочого дня. Я хочу вас запитати. Уряд нещодавно сказав про те, що в цьому році буде представлена програма тепломодернізації будівель. І вже в жовтні вона має бути якась концепція, яка буде винесена на розгляд парламенту. Розкажіть, що це таке, що мається на увазі, якісь основні пункти? Насправді так, це ми працюємо над цим документом, це є також одна з вимог наших колег з Євросоюзу. В принципі, ми тільки за реалізацію такого спочатку документу, а пізніше вже імплементації всіх показників, які є прописані. А це частина, і ми однозначно це маємо робити з нашими колегами з Верховної Ради, бо це і стосується також і закону України про масштабну термомодернізацію. Є бачення, що ми вже почали з вами працювати. Знову ж таки, під час у нас з'явилися школи енергоменеджерів, у нас є вже кому робити енергодити. На жаль, поки що ми відчуваємо, що цього недостатньо, і потрібно також допомагати нашим колегам, тим людям, які вже займаються сферою енергоефективності, отримавши їхній досвід, вже український, взявши досвід найкращий наших колег з Євросоюзу. Власне, це все має бути в документі, в стратегії нашої термомодернізації. Є бачення, ми вже працюємо над і сертифікацією енергоефективності будівель, вже є понад 2000 будівель сертифіковані. Ми аналізуємо, наскільки вже є підготовлені люди до однієї, другої програми, скільки є потенційних заявок, а як швидко зможуть вони переключитися у випадку, якщо ми закриємо цю програму, у фонд енергоефективності. Власне, після цього аналізу, після дорожньої карти, ми вже тоді приймемо спільне рішення. Але ще раз хочу для всіх тут присутніх і для наших колег з Євросоюзу дати меседж, що ми розуміємо, що має бути одна програма, і Міністерство енергетики теж це розуміє. Дякую за надане слово. Отже, колеги, на першому слайді ви бачите наші перші результати за рік роботи програми «Енергодім». У нас на сьогоднішній день подано 204 проекти, це станом на п'ятницю минулого тижня. І загальна вартість проєктів, які вже в роботі фонду енергоефективності, це понад 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Насправді ця кількість кожен день зростає, тобто сьогодні, станом на сьогодні у нас вже додалося за цей тиждень декілька заявок. Але хочу звернути вашу увагу на ці цифри, які, зокрема, відображені на цьому слайді, що із цих 204 заявок 158 – це подані заявки по пакету Б, або так званому комплексному пакету, і лише 46 – це заявки на пакет А. Тобто пакет А, який у нас передбачає модернізацію інженерних систем, встановлення ІТП, лічильників. Що це означає? Це означає, що із тих заявників або учасників програми «Енергодім» 77% все ж таки співвласників або ОСББ вибирають комплексний пакет заходів. Що, в принципі, і дійсно говорить і підтверджує слова Василя Мироновича, що мета фонду енергоефективності – це все ж таки перехід до комплексної модернізації, якісної модернізації, яка дає відчутний ефект для наших сімей і для нашої держави, відповідно. На сьогоднішній день понад 18 тисяч сімей, по суті, беруть участь в реалізації цих проєктів, які є в пулі цих заявок і проєктів. І якщо ми говоримо про економії енергії, то якщо ці проекти будуть реалізовані, то кожного року ми будемо економити, маю на увазі держава, громадяни, 105 мільйонів гривень. І крім того, ви бачите, що якщо ми говоримо про екологію, а фонд за власне екологія і один із центробіжних проєктів по Green Deal, то річне скорочення викидів СО2 становить майже 24 тони в рік, 24 тисячі тонн в рік. Тобто такі цікаві цифри, цікаві показники. Я хочу нагадати про те, що фонд енергоефективності, коли його створювали, власне, завдання уряду було і, власне, донорів, так, це забезпечити, перше, масштабність
якісність, вимірюваність результатів. Так, це те, що, наприклад, на сьогоднішній день, відверто треба говорити, не дають теплі кредити. Відповідно, у фонді працює система моніторингу, система верифікації, всі ці необхідні заходи і кроки, які важливі як і для державних структур, урядових структур, щоб не було зловживань, а державні кошти видавалися все ж таки на дійсно заходи з енергоефективності. І так само ми вимірюємо ті результати, які в сукупності отримують сім'ї, так, і отримує держава. Прошу включити наступний слайд. Також хочу зазначити, що ви запитуєте про те, як відбувся взагалі останній рік. Він був надзвичайно насичений, тому що ми працюємо активно з містами. Ви бачите, у нас на карті вже відображено кількість підписаних меморандумів про співпрацю, їх 104. На сьогоднішній день у нас є адаптованих або затверджених 18 програм у містах, ще 11 в активній фазі опрацювання, і міста або ОТГ планують їх затвердити в цьому році. Зараз у нас активно йде робота в цьому напрямку, незважаючи на виборчий процес і завершення децентралізації. Ми з превеликим жалем мусимо констатувати, що пандемія, вона дуже негативно вплинула на цей процес, тому що ми запустилися в вересні минулого року, почали активну роботу в цьому напрямку, і початок березня, по суті, зупинив всі міста, всі ОТГ в цьому процесі, тому що всі ресурси були кинуті насправді і фінансові, і організаційні саме на боротьбу з пандемією. Так? І з середини літа поступово міста повертаються вже до цієї роботи. До речі, сьогодні у нас буде підписано майже 30 меморандумів про співпрацю, тобто ця робота продовжується. І ми розраховуємо, що уже після виборів, дай Боже, все ж таки друга хвиля пандемії чи кризи нас не застукає, скажімо так, все ж таки цей напрямок ми повинні посилювати. І дійсно, як сказав Василь Миронович, ми їздимо онлайн поки що, можливо, не в таких темпах, як би хотілося, але ця робота, ми розуміємо, вона надзвичайно важлива, тобто вона ведеться і буде вестися. Крім того, хочу зазначити, що насправді про темпи нашої роботи, те, що фонд енергоефективності насправді і створений, і працює за підходом стартапів, я це так завжди називаю, хоча іноді колеги мої з міжнародних організацій говорять, ну не може державна велика структура працювати за принципом стартапів, але насправді так і є. Тобто ми створили продукт, маю на увазі програму «Енергодім», як такий мінімальний життєздатний продукт, який потрібен для цього ринку. Але ми свідомі, і з самого початку були свідомі того, що цей продукт постійно потрібно розвивати. Тому що ми використали найкращі міжнародні практики, зокрема тут присутні колеги от з фондів, які теж поділяться своїм досвідом. Але ми розуміємо, що є українські реалії, українські потреби. Потрібно реагувати на ці потреби. Власне, у нас на сьогоднішній день вже працює четверта версія програми, тобто вона постійно проходить певні фази адаптації, і відбулися певні суттєві зміни, суттєві спрощення. Серед них я повинна назвати останню зміну, яка в нас була, це запровадження інституту проєктних менеджерів. До речі, сьогодні будуть презентовані результати першої школи, тобто буде спілкування з такими першопрохідцями. І насправді ми дуже багато надії покладаємо на цей інститут проєктних менеджерів, тому що ми розуміємо, що якщо ми говоримо, знову ж таки, держава хоче комплексність, так? Держава хоче, щоб все ж таки були масштабні проєкти, якісні, фахові. Але якщо голова ОСББ, знову ж таки, і ОСББ в фокусі, в центрі уваги, ми розуміємо, що співвласники не завжди готові самостійно брати в руки такий проєкт. І потрібен фахівець, який буде пліч-опліч працювати і буде допомагати цьому ОСББ. Тому що, по суті, голові ОСББ потрібно бути і експертом в технічній частині, фінансовій, юридичній. А коли будуть фахівці, будуть організації, які надаватимуть ці послуги, це насправді суттєво допоможе. Крім того, є ще такі дуже цікаві видозміни. Це покрокова верифікація, яку ми запровадили для пакету Б, що покликана зменшити фінансове навантаження на наші об'єднання. І одна із змін, яка, власне, появилася в результаті переговорів уже нового уряду з нашими партнерами. Це пілотна така версія, що ми видаємо гранти до того, як ОСББ повністю розрахується з підрядниками. Тобто, таким чином, якщо ОСББ домовилося з підрядниками чи постачальниками матеріалів обладнання про те, що вони чи
після оплату будуть здійснювати або якусь розстрочку їм такий підрядник надасть, то відповідно вони можуть користуватися грантом фонду для того, щоб відповідно розраховуватись такими підрядниками, і це суттєво зменшує фінансове навантаження. Прошу включити наступний слайд. Так. Тобто, по суті, ми рухаємося, так, і я вважаю, ці темпи досить такі суттєві і позитивні. На чим ми зараз сфокусовані, як фонд енергоефективності? Ми сфокусовані над запровадженням IT-платформи, яку ми плануємо запустити в наступному році. Що дасть нам така IT-платформа? В першу чергу, можливість подання документів онлайн до фонду енергоефективності, ну і, відповідно, пришвидшення операційних процесів по опрацюванню цих заявок. Тобто, наприклад, як ми подаємо декларацію, так, як чиновники чи посадові особи, наприклад, я також подаю декларацію, в нас IT-платформа все перевіряє, є помилки, немає помилок, тобто ми розуміємо, що такі спрощення відбудуться. І максимально зараз ми сфокусовані над тим, щоб покращувати клієнтський шлях, спрощувати якісь процеси. Наприклад, до 30 вересня у нас знову відбудеться засідання наглядової ради, знову будуть певні спрощення. Ми дозволимо подавати заявки, крім першої заявки, наприклад, чи заявки на зміну банку-партнера, напряму до фонду енергоефективності. Тобто ми розуміємо, що та концепція, яка була закладена з самого початку в фінансових угодах, вона не зовсім працює і не дозволяє бути нам достатньо мобільними. Ну, і постійно ми продовжуємо покращувати цей процес. Хочу звернути вашу увагу про підходи і взагалі, що вибирають співвласники. Ось ви бачите на цьому слайді, що середня вартість проєктів по пакету Б або комплексному – це 7 мільйонів гривень, по пакету А – це 1 мільйон гривень. Так? Але що цікаво, що дуже часто ми зустрічаємо проєкти вартістю 11 мільйонів гривень, 14 мільйонів гривень, навіть більше 20 мільйонів гривень. Тобто на сьогоднішній день співвласники розуміють, що якщо реалізовувати проєкт, то треба підходити до цього максимально комплексно. Також хочу відмітити, що крім тих 204 ОСББ, які вже подалися до фонду енергоефективності, близько ще 200 ОСББ, ця статистика міняється час від часу, також готуються і планується податися до фонду найближчим часом. Водночас, звичайно, що наша коронакриза і пандемія, вони наклали певні обмеження, і багато ОСББ, які, наприклад, весною були готові до реалізації таких проєктів, вони поставили їх на паузу тільки тому, що вони не впевнені в своїй економічній ситуації, взагалі своєму становищі, чи спроможні вони реалізувати цей проєкт. Ну, насправді, це стосується, я думаю, всіх економічних програм по всій Україні. Хотіла би зараз буквально коротко пройтися по перших результатах. Насправді у нас декілька десятків проєктів вже, ми бачимо, будуть завершені в цьому році. Я маю на увазі по повноцінній програмі «Енергодім». Але ось на цих слайдах представлені проєкти, які презентують результати так званої пілотної програми «Перші ластівки». І ось ви бачите ОСББ «Липи-2», місто Новояворівськ. Тут у нас будинок з утепленням, громадяни отримали економію енергії 53%, при фінансовому внеску ОСББ понад 4 мільйони гривень, грант, який вони отримали, майже 3 мільйони гривень. І хочу відмітити, що назва цього ОСББ «Липи-2», по сусідству з «Липи-2» є ОСББ «Липи-4», які подалися вже в цьому році до фонду енергоефективності, і вони вже завершують проєкт в цьому році. Тобто ми розуміємо, що дуже важливим поштовхом, от як дійсно сказав Василь Миронович, що перші кроки, вони непрості, так, тому що ще немає повноцінної довіри, немає розуміння, як це працює. Але так само, як і, наприклад, ті ж самі теплі кредити запускалися, там були просто одиничні проекти в першому році, тобто взагалі ми не можемо говорити і порівнювати ці дві програми, тому що там було декілька проєктів, то тут ми бачимо, що ось будинок вже є утеплений, і він зразу стає прикладом для інших громадян, що потрібно реалізовувати такі проєкти. Дуже цікавий досвід, наприклад, ОСББ «Повітряна 92», також у місті Львові. Реалізовуючи пакет А, вони отримали економію 36%. Неподалік від Києва, в місті Бровари, ОСББ «Грушевського 13А» отримало економію, також реалізовуючи пакет А, 23%. ОСББ «Наш дім» 37Б отримало результат у 13,7% економії, але також хочу сказати, що це ОСББ працює з фондом енергоефективності вже по програмі «Енергодім», але вже в частині реалізації пакету «Б», тобто пакету комплексного. Ну, останній проєкт, який передостанній, який отримав верифікацію грант від фонду по пілотних проєктах,
програмах по першій ластівці є ОСББ «Стрийська 75» в місті Львові, і вони отримали економію 26,6%. І останнє – це ОСББ «Чугуїв». Також при пакеті А вони отримали економію 16,5%, тобто це чітко вимірювана економія, чітко вимірюваний результат. В процесі ще реалізації перших ластівок 4 ОСББ, але зараз ви вже бачите, які масштаби, які темпи повноцінної програми «Енергодім». Тому активний був цей рік, я думаю, наступний рік буде ще активніший, тому що дійсно темпи треба подвоювати, потроювати, наша команда постійно над цим працює. В Фейсбуці нам надійшло запитання до пані Юлії. Пані Юлію, поясніть, будь ласка, в чому сенс підписання меморандумів між державними установами? Чому в Україні такий нерівний розподіл подання заявок? І чи не вказує це на проблеми взаємодії із ОСББ? Ми дійсно бачили на мапі Луцьк, Львів, лідери, у Харкові з відомих причин нуль. В чому причини? Насправді, дійсно, чому ми співпрацюємо з містами, чому це важливо? І насправді, якщо ви побачите взагалі темпи глобально реалізації енергоефективних проєктів, то активність ОСББ йде саме там, де є підтримка міст. І, наприклад, звісно, що Волинська область, наприклад, Львівська область – це ті області, які завжди були активні. Чому? Тому що там завжди була підтримка муніципалітетів і громад. Тому для нас ця підтримка важлива, і завдання мінімум, яке ми сьогодні ставимо, а, до речі, сьогодні в нас буде захід з містами, ми про це знову детальніше будемо говорити, це все ж таки наявність місцевої програми співфінансування або синхронізованої місцевої програми з програмою Фонду енергоефективності. Тому що умови програми і умови грантової політики програми дозволяють ще в доповнення до наших грантів давати ще і підтримку з боку муніципалітетів. Це насправді основне пояснення, так? Хоча є одиничні випадки, зокрема в тих регіонах, де не така велика кількість проєктів, коли ОСББ, враховуючи на те, що у нас підвищений грант для перших 500 ОСББ, а нагадаю, що стандартний грант у нас, наприклад, для пакету Б – це 50%, 40% для пакету А, і 20% додатково отримують перші 500. Тому деякі ОСББ, навіть за відсутності такої місцевої підтримки, вони йдуть до фонду енергоефективності. Але наявність місцевих програм, вона суттєво збільшує цю кількість. До нас, до речі, все більше і більше звертаються ОСББ з різних міст, з якими ми вже починали співпрацю, або якраз, до речі, знаходимося в такому переговорному процесі, що вони просять місцеву громаду, будь ласка, включіть програму чи адаптуйте. І це є дуже важливо. Якщо дозволити, доповню. Те, що пані Юлія сказала, однозначно, де діють місцеві програми, там є підтримка, є розуміння. Для прикладу, Львівська область з 2005 року діє програма для населення обласна, і крім того, є міські окремі, які поступово щороку народжувалися. І це один теж з показників, чому, власне, там є 2-3 варіанти джерела реалізувати один цей самий проєкт. Дуже важливо, де є фанатом в доброму розумінні цього слова, даного питання, місто, а ще краще, коли міський голова, який веде цей напрямок і має як в руках, як скажемо, один з прапорів своєї перемоги. А є приклади, я знаю, міста, де вони ввели окрему менеджера ще з розумінням того, як писати проекти міжнародної технічної допомоги, як знанням мови. І є приклади, я знаю мерію міст, які подавалися і до мене приходили, каже, у нас тут було 10 проєктів, ми подавалися, думали, 2-3 виграємо по енергоефективності, а виграли 9. І просили співфінансування з місцевих бюджетів, допоможіть. Однозначно, що ми допомагали, тому що, наприклад, цих 9 проєктів – це 2 річних бюджети цього міста. Він ніколи в житті би ці кошти не зміг потратити на заміну мережі теплопостачання, котельні, утеплити лікарню, адмінбудівлю, якщо б не були ці проекти. І люди бачать це, і після цього одного енергоменеджера в цій міській раді 3 з'явилося в штаті, ці проекти пішли, і вже депутатський корпус ніколи більше не задавав питання, чому ми маємо дофінансовувати проекти з енергоефективності. Тому що всі бачили результат, і крім якості, так само, як був виступ громадянина, який вже живе в цьому будинку, зменшується фактична оплата за енергоносії 20-30, деколи до 50%. Оце і відчувається. Тому ті, хто вже мали досвід, і так, мабуть, і карта виглядає, тому що
ряд там Волинська, Львівська області, вони вже мали досвід в міжнародних проєктах і вони вже працювали. Тобто, чому саме ми вели інститут спільно, це було 2 місяці тому, так, проєктного менеджера? Тому що досить часто, і я вже розказував на цій нашій нараді, я, працюючи в напрямку енергоефективності, колись хотів утеплити будинок, в якому ми мешкали. І я не зміг, мені фізично не вистачило часу переконати людей, і я, причому знаючи, як програма працює, як документи готувати, в мене на це не було часу, люди тоді ще не були такі переконані, не вірили, тому має бути той хтось, хто має допомогти тим, хто має ідею, тим, хто має ресурси, з'єднати свої сили, підготувати проект. Саме тому фонд енергоефективності введений такий інститут, як проєктного менеджера, де ми також будемо відшкодовувати його роботу. Тобто людина буде фізично контролювати весь процес від А до Я і по дорожній карті допомагати працювати. У мене до вас, пане Василь, ще таке запитання. Темпи створення ОСББ, на жаль, падають. Ну, тобто їх стає більше, але той відсотковий приріст, наскільки більше, він падає. При цьому у нас є, я думаю, токсичні програми безкоштовних ремонтів, які отримують будинки дикі. Так? У нас є випадки, коли ОСББ не отримує гроші, подаючи заявку, натомість сусідній дім, особливо це в передвиборчий період відбувається під патронатом якогось депутата, отримує гроші на ремонти. І тому, виходячи з цього, 2 запитання. Як людям об'єднуватися і далі йти в ОСББ, бачачи, що дикі будинки отримують гроші, і доколі? Доколі будуть ці програми безкоштовних ремонтів? Ну, і це, ну, якщо говорити щодо відсотковості створення ОСББ, все одно це є певна закінчувана кількість, і тобто такий великий відсоток, який був на початку, зрозуміло, тоді тенденція була досить більшою, зараз зрозуміло, що певний спад іде, але наше міністерство теж цим напрямком як ЖКГ займається, я з колегою, яка курує цей напрямок, спілкувалися, вони зараз думають, як правильно працювати в цьому напрямку, допомогти також управляючим компаніям. Є законодавча база, але чомусь є певні там моменти, які призупинили процес. Погоджуюсь з тим. Що стосується, ну, передвиборчої кампанії, на жаль, ніхто її не може зупинити в частині того, як деякі міські голови і в ці факти є, які допомагають будинкам, які не є ОСББ, хоча, ну, з мого досвіду їх все ж таки в рази менше, ніж де є ОСББ. І є ряд міст, програм, які я знаю, де, а якщо люди пишуть звернення, хочуть умовно замінити дах, бо протікає чи ще якісь інші подібні речі, а все працює, але тільки на умовах, місто дає кошти, але тільки на умовах, коли ОСББ також долучається. Тобто в мене є ряд прикладів, в мене було багато на прийомі звернень громадян, які, не будучи в ОСББ, вимагали, там, як завжди, ми будемо в правоохоронні органи і до всіх, бо от сусідньому будинку зробили, а сусідній будинок ОСББ, і він дав своїх 30%, місто дофінансувало 70%, допомогло, більше того, що допомогло залучити грант на благоустрій території. Тобто, але чи вам не здається, що взагалі не має бути цієї лазівки, що ці програми соціально-економічного розвитку, через які часто проводяться безкоштовні начебто ремонти, ну, вони мають як клас зникнути просто, їх не має бути, це ненормально. Ми до цього йдемо. Ми до цього йдемо, процес не швидкий, однозначно. На жаль, є такі речі, як ви кажете, програми соціально-економічного розвитку, де, як правило, депутати все ж таки хочуть побачити себе знову в списках, бути знову присутніми, і все ж таки йдуть на такі кроки десь, правдами-неправдами, вишукують фінансовий ресурс на те, щоб все ж таки, ну, ми не назвемо купити, але допомогти виборцям прийняти якісь певні рішення. А ми, як виконавча влада, сигналізуємо про це, спілкуємося з ним, наскільки з містами, наскільки можемо, але ми розуміємо, знову ж таки, депутатський корпус приймає рішення і рухається в цьому напрямку. Однозначно будемо йти до того, щоб була покрита вся територія України ОСББ, де люди мають відчувати те, що вони відповідальні і в більшій мірі не тільки за свою квартиру, а загалом за будинок, в якому вони живуть. Благоустрій, дах і всі подібні речі мають бути в комплексі. Мені здається, що це власне ідея реформи енергоефективності, що в тому, щоб люди ставали не мешканцями, а власниками, тому що власник – це господар свого дому, свого двору, своєї країни і так далі. Тобто це не реформа утеплення будинків, це реформа утеплення ментальності, її зміни, зміни, і це найважливіше. І психології, і ще більше того, є ще були ряд програм, які наше міністерство
А попередні роки фінансувало в частині власного ремонтів об'єктів комунальної форми власності. Цього року, наступного року, 2021 році, в цих програмах будуть нулі. Тобто будуть програми тільки ті, де є певна додана вартість, де є співфінансування з бюджетів місцевих. І де є, власне, такі моменти, як ОСББ. Дякую. У нас є запитання із залу. Будь ласка, мікрофон. Гульждрав Олександр, проект створення посібника з енергоефективності, асоціація з енергоефективності та енергозбереження. Два конкретних питання до пана заступника міністра, пана Василю. 1,6 мільярдів гривень з бюджету. Це теж на до фонду енергоефективності, на програми фонду чи на якісь інші цілі? Це є на програму фонду. У нас є фінансові зобов'язання країни щороку протягом 5 років наповнювати цей фонд в розмірі 1,6 мільярда гривень. А цього року, враховуючи ковідну ситуацію, кошти були перескеровані. Попередні проекти бюджетів говорили також про нуль на наступного року, але ми вчора з міністром паном Чернишевим про це говорили, сьогодні йдемо у Мінфін і будемо в прем'єра, і будемо переконувати, що ми маємо, по-перше, виконати свої зобов'язання як держави, по-друге, наповнити даний фонд, бо по наших прогнозах ми розуміємо, що біля 4 мільярдів на наступний рік, якщо такі темпи будуть йти, в нас буде заявок фінансових. А 300 мільйонів євро на соціальні об'єкти за майбутню угоду теж до фонду? Це окрема програма? Це буде швидше за все окреме, тобто це буде не у фонд, оскільки там будуть об'єкти громадського, ну, комунальної форми власності, державної, то вони будуть адмініструватися через міністерство. Зрозуміло, дякую. І запитання до пані Юлії. Чи є цифра наразі на сьогоднішній день, скільки фактично профінансовано проєктів за програмами фонду? Насправді, на слайдах я показувала, що у нас є вже 6 профінансованих повністю завершених проєктів. З тих сума яка? Ну, там сума понад 10 мільйонів, ну, більша сума там. Це те, що вже по завершених проєктах. Крім того, як я зазначила, що у нас 204 заявки і майже мільйон виплачених коштів лише з фонду енергоефективності, сума фонду і Європейського Союзу Німеччини, тобто мультидонорського фонду, набагато більша. Це тільки ті кошти, які ми виплатили на початковому етапі, тому що поетапність реалізації програми «Енергодім» передбачає, що ми компенсуємо витрати за енергоаудит, тобто, власне, ця сума більше мільйона гривень – це, власне, витрати в основному за енергоаудит. І зараз почалося надходження заявок номер 2, це заявка на затвердження проєкту, після того, як ОСББ розробило проєктну документацію і провело її експертизу. Власне, вже є в нас декілька і не лише схвалених, а й виплачених грантів саме на цю частину витрат. І в цьому році планується декілька десятків, які будуть завершені, близько там 150 мільйонів гривень, це, можливо, навіть більше, точно ті кошти, які ми бачимо, що будуть виплачені уже по завершених проєктах в цьому році. Зараз більше 10 мільйонів гривень. Це, якщо дозволити, чисто теж для розуміння ситуації, бо ще коли я там в травні прийшов у міністерство, почав цим питанням займатися, то на травень місяць у нас було 50 заявок. І тенденція була така, що додавалося там з 1 січня по декілька в місяць штук. А зараз з травня вже ми маємо, ще тільки вересень, вже ми маємо 206 заявок, тобто за 4 місяці прийшло 150, і ми бачимо, що така тенденція, тобто зараз, якщо ОСББ, ми говорили, що зменшується, тут навпаки починається оце збільшення вже готових заявок, бо певний термін все ж таки люди мають зібратися, прийняти рішення, провести енергоаудит, дати на опрацювання. Ми очікуємо, що цей рік ми, власне, маємо, ну, так простою мовою, беремо розгін. А вже далі, в наступному році, в нас вже буде і більше позитивних моментів, і більше людей вже будуть готові до... І ми будемо готові до виплати коштів. І у нас, пані Юлія, одразу я вам останнє запитання з Фейсбуку задаю. Скажіть, будь ласка, чи буде і коли партнером фонду «Приватбанк»? Ой, дуже правильне питання. Буде дуже скоро. Тобто зараз у нас іде переговорний процес. Нам дуже приємно, що «Приватбанк», ну, активно відгукнувся. І крім «Укргазбанку», «Кредобанку», за що ми дуже вдячні, тому що «Приватний банк» відвніс певну динаміку в цей процес. Також долучається «Приватбанк», і ми розуміємо, що процес піде ще набагато легше і краще. Але хочу звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день фонд не вимагає кредиту як вхідного квитка, скажімо так,
Тобто в цьому і особливість діяльності фонду. І, наприклад, при тому, при всьому, що у нас був до цього один банк-партнер, і Приватбанк, наприклад, ще не підписав договір про співпрацю, але ми знаємо, що вже є ОСББ, які отримали кредити в Приватбанку і ведуть переговори. Тобто Приватбанк досить так активно в цьому напрямку працює. І я ще хотіла доповнити от відповідь до попереднього запитання. Потрібно пам'ятати і розуміти, що коли ми говоримо про правильні проекти з енергоефективності, це завжди будівництво, так? І ми повинні, як держава, так, а фонд енергоефективності все ж таки державна установа, яка дбає про дотримання всіх стандартів, міжнародних стандартів, українських стандартів, ми розуміємо, що шлях, який правильний, він, напевно, не такий швидкий, як хочеться. Але цей шлях той, який гарантує, що не обвалиться, як от у нас є приклади в Києві, утеплювач з стіни, а він гарантує, що якщо правильно поставити вікна, чи в місцях загального користування, чи навіть в квартирах, а є такі приклади, коли міняють і в квартирах, навіть по нашій програмі, маємо весь будинок, що не появиться пліснява, коли є правильна система вентиляції, кондиціонування. Тобто все це дуже важливо. І звичайно, що цей процес, він не буде за один місяць виконаний. Так? Тому і така от покроковість, поетапність, і звісно, що результат він не відбудеться за декілька місяців. Крім того, хочу сказати, що давайте пам'ятати, що фонд енергоефективності, як зазначив пан посол Європейського Союзу, сфокусований саме на ОСББ. І, власне, самі співвласники, вони визначають і вибирають темпи реалізації своїх проєктів відповідно до своїх потреб, планів і бачень. Тобто, відповіді на питання, чому це так, чому такі показники, відповіді знаходяться саме в цих площинах. Справді, дуже часто в житті доводиться обирати між простим і правильним, правда? Це якраз про фонд енергоефективності. Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати нашу політичну частину.